Доброго дня, на часі новини. У студії працює ведуча Ірина Аріон. П'ятеро піротехніків обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій на двох спецавтомобілях сьогодні виїхали на Чернігівщину. На цьому відео ви бачите момент відправки піротехніків. Там вони виконуватимуть завдання оперативного штабу ДСНС з ліквідації надзвичайної ситуації, повідомив виконувач обов'язків прес-секретаря обласного управління Олександр Гулько. Сьогодні близько 4-ї ранку неподалік міста Ічне в Чернігівській області почалися вибухи на складах боєприпасів. Співробітник прес-служби управління ДСНС в Чернігівській області Євгеній Дубина повідомив, евакуйовано 10 тисяч людей, які проживають у зоні ураження. Інформації про травмованих наразі немає. Як повідомляють наші чернігівські колеги, відомо, що боєприпаси влучили у 4 житлові будинки та сушарку. Офіційну причину отруєння 38 осіб у дитячому садку номер 6 міста Нетішина сьогодні оприлюднить обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України. За словами завідувачки відділенням організації епідеміологічних досліджень центру Тетяни Федак, після обіду будуть готові остаточні результати експертизи. Вчора Тетяна Федак повідомила, що збудник сальмонельозу міг міститися у салаті з капусти, який у садку їли 3 жовтня. Нагадаю, в четвер до Нетішинської спеціалізованої медично-санітарної частини ушпиталили перших пацієнтів з ознаками харчового отруєння. Це 25 осіб, серед них були і діти, і вихователі. За вихідні кількість хворих збільшилася. Нині в інфекційному відділенні перебувають 31 дитина та 7 дорослих, повідомила завідувачка відділенням Людмила Овчар. 5 пацієнтів готують до виписки. Роботу Нетішинського садочка номер 6 тимчасово призупинили. Там працівники Держпродспоживслужби дезінфікують приміщення, також обстежили всіх працівників садочка, повідомила його завідувачка Алла Борисюк. За фактом порушення санітарних правил і норм відкрито кримінальне провадження. Санкція частини 1 статті 325 передбачає штраф або ж позбавлення волі до 3 років, сказала прес-секретар обласної поліції Інна Глега. На 70% першокласники Хмельниччини забезпечені підручниками для першого семестру. У повному обсязі є буквар, посібники з математики та іноземної мови. Про це повідомив директор Департаменту освіти та науки Хмельницької облдержадміністрації Олег Фасоля. За його словами, не вистачає підручників з образотворчого мистецтва і предмету «Я досліджую світ». На превеликий жаль, немає всіх підручників для перших класів. Раз лише одна партія підручників, близько 20 тисяч, поступила у п'ятницю на минулому тижні. Сьогодні завершується їх видача, але ситуація змінилася в кращу сторону. На сьогодні 100% маємо підручники з математики, 100% маємо підручники із німецької мови, 96% – це забезпечення букварем, 35% – це забезпечення підручником «Я досліджую світ» і 40% – це забезпечення підручником із мистецтва. Олег Фасоль розповів, наразі для першокласників є 2 частина посібників, за якими вони навчатимуться у наступному семестрі. Серед них буквар, підручники з математики і з предмету «Я досліджую світ». 2-й міжнародний майстер-клас для диригентів відбувається у Хмельницькій обласній філармонії. Про це повідомив диригент зі Швейцарії, який проводить заняття, Марко Мюллер. Участь у майстер-класі беруть академічний симфонічний оркестр обласної філармонії і студенти музичних вишів зі Швейцарії, Франції, Німеччини та України. Ми дуже задоволені і горді тим, що ми проводимо ці курси тут, що тут є студенти різних країн, щоб молоді диригенти мали можливість мати практику з оркестром, тому що для диригента є дуже важливо, як вони працюють з оркестром. Взагалі, саме праця з оркестром є найбільш відповідальна, бо кожен диригент має свої особливості і свою інтерпретацію, і треба узагальнити. Студенти, які беруть участь у майстер-класі, виступатимуть під час концертів, які відбудуться 11 та 13 жовтня в обласній філармонії. Дуже захоплюючий процес роботи з різними диригентами, з новим колективом, з новими оркестрантами. І дуже цікаво мати такий досвід. Я вважаю, що це дуже гарний шанс для молодих українських диригентів здобути професійні навички і отримати можливість працювати з професійним оркестром. Мелодія пластики і кольору – таку назву має виставка скульптури і живопису, яка до 19 жовтня діятиме у Хмельницькій дитячій художній школі. Про це повідомила методистка школи Людмила Рожко-Павленко. За її словами, автор експозиції – скульптор та монументаліст з Рівного Микола Сівак. В експозиції він представив 63 роботи у живописі і 27 у скульптурі.
Тематика надзвичайно різноманітна. Художник залюблений в свій край, в Карпати, в її величність, жінку, в її красу, в квіти, краєвиди. Ну і, звичайно, все це відтворено в пластиці і в кольорі. Виставка буде діяти до 19 жовтня. У селі Самчики Старокостянтинівського району почали створювати арт-село. Про це нам повідомив директор обласного науково-методичного центру культури і мистецтв Андрій Клименко. За його словами, самчиківським розписом у цьому селі оздоблять 10 хат. Працювати над цим почали 10 художників. До роботи долучилися і волонтери Всеукраїнської громадської організації «Мистецька ініціатива». Зараз моя колега Світлана Поробок перебуває у Самчиках. Четверо місцевих майстрів та 12 волонтерів із Києва мають закінчити 10 об'єктів до кінця тижня. Кожен об'єкт має інший ескіз та інший малюнок. Подробиць про створення арт-села чекаємо від Світлани Поробок у вечірніх випусках новин. Хмельницькі спортсмени готуються до відкритого чемпіонату України з бразильського джиу-джитсу. Змагання відбудуться 13 жовтня у Києві. Туди поїде збірна команда академії з бразильського джиу-джитсу, до складу якої входить 20 спортсменів. Перед цим 6 жовтня 40 дітей брали участь у змаганні з бразильського джиу-джитсу у Тернополі, де здобули третє командне місце. Більше про підготовку до відкритого чемпіонату знає моя колега Ірина Хижа. Збірна команда Академії з бразильського джиу-джитсу готується до відкритого чемпіонату України. Він проходитиме 13 жовтня у Києві. Хочемо повести туди більш досвідчених спортсменів, так як в Києві конкуренція велика. В Київ поїде близько 20 спортсменів. Це, можна сказати, наша якби така збірна команда. Ці всі змагання вони як дають можливість подивитися на той рівень спортсменів і наскільки вони готові до більш серйозніших змагань. Підготовчий етап до змагання у спортсменів триває один тиждень. За цей час вони відпрацьовують основи техніки боротьби і обговорюють тактику змагання. На відкритий чемпіонат України з бразильського джиу-джитсу у дитячій категорії поїдуть спортсмени віком від 8 до 16 років. Серед них Максим Єфименко. Цим видом спорту він займається 4 роки, каже, до змагання готується щодня. Одне тренування – це день боротьби. Ну, ми всі боремось, часто набарюємось. І 2 тренування в нас є часто для технік. Ми не боремось нічого, ми часто відпрацьовуємо техніки. Інших три тренування – це в нас йдуть розминки, все, розтяжка. 9-річний Михайло Смолінський каже, до змагання у Києві йому потрібно налаштуватися психологічно. Зараз почну тренуватися на всі сили, бо Київ – серйозні змагання. Будемо сама силами готуватися до них. Спочатку головою, можна сказати, побороти суперника, а потім вже силою, розумом. Після відкритого чемпіонату України з бразильського джиу-джитсу у Києві спортсмени готуватимуться до ще одних змагань, які відбудуться 27 жовтня у Луцьку. Ірина Хижа, Іван Мовчан, новини Поділля, Центр. На цьому ми завершуємо випуск. Більше дивіться у наступному випуску новин о 17 годині.